Взагалі для мене образливо, що, наприклад, там Вірменія, Білорусь і багато таких держав, які утворились після знищення Радянського Союзу, вони голосували в унісон з Росією. От, і в тому числі і Сербія насправді. Я скажу, що це відбувається, поступово відбувається те, що і повинно було відбуватись. Це суцільна ізоляція Росії за окупаційні речі, за те, що вона анексувала Крим. Все більше все рівно є підтримка світових держав, от ті, що перебувають там двадцятки, п'ятдесятки, практично всі держави підтримали Україну в цій резолюції. Ця резолюція, по-перше, вона має досить велике значення, я вважаю, і має в першу чергу правове, юридичне, буде мати право, коли все ж таки відбудеться суд над керівниками Росії і над державою Росія в Гаагському трибуналі стосовно знущання над кримсько-татарським народом. І за це прийдеться відповідати. І от якраз в цьому світлі ця резолюція має надзвичайне значення.